Дмитро Щебетюк сам на візку більше 8 років. Тестує на доступність заклади по всій Україні. Ревізію у Львові починаємо з центральної частини. Звертаю увагу на всі деталі, навіть на те, чи заклад дружній до дітей та тварин. Також Дмитро обмірює пандуси, як ось у цій аптеці, адже його наявність – це ще не ознака доступності. Тут бачимо, що кут нахилу правильний. Також ширина дверей відповідає усім вимогам. Тут ширина дверей 90 сантиметрів, це по державних будівельних нормах теж нормально. Ну а всередині ми записуємо всі ці дані, звісно. Тут поріг видно, що до 2 сантиметрів, всередині далі теж нормально користуватися. Під час ревізії всі дані фіксують, фотографують і сам заклад, адже згодом запрацює мобільний додаток, який підтвердить доступність. Або ж недоступність, як ось цього закладу харчування. Відсутність пандуса за вузькі двері, ще й вбиральня на цокольному поверсі. Тож Дмитро рекомендує персоналу, як правильно переобладнати заклад. Так, звичайно, ми звернемо на це увагу і доведемо до їхнього відома, щоб вони врахували потреби таких людей. Втім, тест міста на доступність – це часом ще й ось такі моменти. Це прикро капець. У Львові багато хороших прикладів того, що робиться доступно, зручно, але водії чомусь не розуміють, для чого це робиться. І ось фактично приклад того, що є пониження, можна ним нормально скористатись, в принципі, але водій просто став прямо на переході, порушуючи правила дорожнього руху і заважаючи людям вільно пересуватися. А от заклад, зорієнтований на людину з інвалідністю, видно здалека. Ще за кілька метрів до входу змінений кут нахилу тротуару. Всередину можна потрапити без жодних проблем. Нема перешкод на шляху і всередині. Особлива увага до вбиральні. Тут автоматично вмикається світло, є поручні, які піднімаються. Під'їзд до умивальника чи пеленального столика. І це не все. Просто натиснув, людина, в якої кісті погано працюють, їй не треба ніяких додаткових зусиль для того, щоб закрити, відкрити. А ще тут дружні до дитини і до тварини. Тож наліпка, що означає «доступний», заслужена. Ми радіємо, тішимося, що до нас приходять такі гості. Ми завжди радо їх зустрічаємо. У нас є можливість де їх посадити і приймати так, як звичайних гостей. Цього разу ми перейшли за цей час близько 20 локацій, і з них в центрі в нас зараз 2 локації, які доступно рекомендую. Я також ще торгові центри і центр Шептицького також додався цього року. Якщо брати порівняно з Україною, враховувати те, що я повернувся з Білої Церкви, Запоріжжя, Кривого Рогу, Херсона, Миколаєва, то тут взагалі прекрасно, я відчув себе як в Європі. Така ревізія для Львова не остання, запевняє Дмитро. Тестувати збираються ще й держустанови, театри, кінотеатри. А в майбутньому чоловік сподівається, що його ініціатива запровадить тренд на доступність закладів. Зорислава Губер, Юрій Котус, Західнет новини.